Хмельничани Андрій та Майя у парі виступають близько 4 років. За цей час тричі ставали чемпіонами Європи. Танцівники тонко відчувають один одного і на паркеті стають одним цілим. У цьому, кажуть, запорука їхнього успіху. Якщо не буде співпраці, коннекшена, ну якби ми вийдемо на паркет, будемо один для себе танцювати, але зрителям якби не сподобається те, що як ми будемо подавати. Коли ми разом, такі виходить у нас експресив в парі, і якби розуміємо один одного, і глядачі по-іншому сприймають, цікавіше їм. У парі панує гармонія. Андрій каже, його партнерка найкрасивіша, а Майя у відповідь стверджує, виступає з найкращим танцівником. Він досить сильний, як духом, оскільки коли танцюєш, ти маєш виражати себе. І коли ти танцюєш, ти маєш стати цікавим для глядача. І мені здається, що він такий. Також він досить на високому рівні танцю, і ми займаємось дуже довго. І дійсно, я хочу сказати, що його рівень є один з найкращих партнерів Хмельницького, це точно. Сьогодні дует готується до одного з найпрестижніших змагань – відкритого чемпіонату світу зі спортивно-бальних танців. Це змагання, на які злітається весь світ, тобто абсолютно весь Америка, Китай, Росія, Україна. І саме на цих змаганнях наші діти, ну взагалі всі діти, можуть показати і довести рівень, а також гідно представити Хмельницьку область і Україну. Наставник хмельничан – фіналіст багатьох українських та міжнародних змагань. Торік у Нідерландах спортсмен разом із партнеркою увійшли до п'ятірки найкращих. Звичайно, головним моїм досягненням є успіхи моїх дітей, які також, я надіюсь, в майбутньому перевершать свого тренера. Я дуже сподіваюся на це. Випробувати світовий паркет мріє і пара юніорів Дмитро та Анна. Вони впевнені, їм усе під силу. Вона класна. Вона дружелюбна, вона вміє підтримати в важку годину. Ми завжди підтримуємо один одного. Іноді ми не розуміємо один одного, буваємо трохи сваримося, але це ненадовго. Ми завжди знаходимо спільну мову. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.